Ви ніколи не думали, що каструлі будуть приходити на ремонт. А ось така от каструля з кучою функцій, яка варить за хазяйку і прийшла з симптомом, не вмикається. 99,9% з симптомом не вмикається, це проблема по платі управління або по платі живлення. Зараз продіагностуємо, узгодимо, відремонтуємо і вона працюватиме далі довго. Якщо твоя каструля зламалася, неси до нас, відремонтуємо.